для чого ви це рухаєте? Друже. Ви так само робите, як Путін. У нас просвітницько-каральна експедиція. Добре, добре, що? Вашу налево, мать! Ви були там, ви бачили, чи там поховані, чи не поховані. А ви тут працюєте на цвинтарі? Ви тут на цвинтарі працюєте? Це ж ми по могилі лазом виходить. Боже, це ж вандалізм. Чому це не вандалізм? Я не поняв, а що таке? А що таке? Що таке? Я не поняв. А ти хто взагалі? Ніхто не забутий, ніщо не забуто. Ця традиційна фраза на радянських пам'ятниках раніше читалась по одному. Зараз же дійсно українці не хочуть забувати злочини росіян в Україні. І тому взялися за демонтаж таких радянських воїнів, яких до сих пір Росія використовує в своїй пропаганді для культивування своєї військової величі. Тарас, станьте там, щоб машина не їхала впереді. Давайте. Михайло Васильович, під'їжджайте, машину забирайте. Ти вже це постиш зразу в Фейсбук. Звісно, робота вийде. В Фейсбуці підтримують? У нас просвітницько-каральна експедиція. А могло би вирішити питання, що ні, просто ми не декомунізовуємо пам'ятники, ми не декомунізовуємо Україну. Тих пам'ятників не має бути, їх не треба перемальовувати, бо багато хто хоче поставити тризуб, хрест і хай буде. Ні. Ці пам'ятники ставили комуністи і росіяни, ставили для того, щоб це були такі маркери їхнього світу, щоб люди сюди приходили, там чуть не молилися. Пам'яті воно все-таки лишилося, ніде не дінеться. Ну, шкільні роки, пам'ятається, як ми тут ми ж вшановували тих воїнів в шкільні роки. Переходимо. Алло, давайте ще раз. Ми пробуємо подивитися. Чого все-таки, на твою думку, не може стояти така стела з прізвищами в селі, як і у Львівській області, як і в принципі? Ну, тому що місце згадки про загиблих в неукраїнській війні, місце на кладовище, бо це жертви. Це не бійці за Україну, це жертви Сталіна і Гітлера. І їх місце, ну, тобто місце згадки про них на цвинтарі. Я вважаю, що це, ну, не тільки я вважаю, це політика тепер держави, що це місце. Це європейська практика. Ну, дехто вважає, що це глуміння над пам'яттю, ні? Ну, дехто вважає, що. А я вважаю, що це глуміння над пам'яттю моїх родичів і всіх тих, хто не дожив до цих. Такі пам'ятники, що це якраз глуміння до тих, хто боровся за Україну і не дожив. Львівщина – перша область, яка взялася за масштабну деколонізацію публічного простору. Пам'ятники, пам'ятні знаки, меморіали, які символізують тоталітарний окупаційний режим, зносять відповідно до рішення Львівської обласної ради за 20 вересня 2022 року та розпорядження керівника Львівської обласної військової адміністрації. А після 27 липня 2023 року вступає в дію закон про заборону пропаганди імперської політики та деколонізацію топонімії. Тож аналогічні демонтажі доведеться робити по всій Україні. Вже наш пам'ятник знесли. Що вони з цими косточками зроблять, я не знаю. Стільки людей там поховано. Там тільки що машина приїхала, а я стою якраз коло того пам'ятника. Це була родина мать, так, як вони кажуть? Це була родина мать. О. Немає значення. Люди дуже бояться, що це якесь щось несе. Воно несе тільки одне. Це антирелігія. Вони робили свої пам'ятки як хрести, щоб до цього ходили і молилися. І люди ходили і молилися. Ви розумієте, тут стільки людей поховано. Там... Це неправда, тут ніхто не поховано. А ви були там, ті ж вашу наліво мать? Ви були там, ви бачили, чи там поховані, чи не поховані? Були? Ви давно мешкаєте в Дрюговичі? Давно. З якого року?
Якого року? З 50-го. 50-го. Тобто ви з тих освободителів, які освободили Україну від нацистів, так? А що я освобождала? Мені було один рочок, який я була... А ваш тато освобождав, а і ви тепер проти, тому що ми нищимо їхню пам'ять. Хто був ваш тато? Військовий? Військовий. НКВДист? Ні, він міліції служив. А, в міліції. Дякую. А там точно нема могили? Ні, точно нема могили. Кажуть, що нема там могили. А там ті були, як вони, таблиці. Що ви не бачили, скільки там людей були в Україні? Це мій баба і дідо були виселені. Якби ви були дитиною українців, ви до цього не робили. Я буду це робити. Всюди, на Україні, від вас сліду не лишиться. Сліду не лишиться. І від вашого міліціанта, ваш, ви брешете, ваш тато не міліціант. Він є член чого? МГБ тоді було. Міністерство госбезопасності. Так. Він сюди приїхав, і тут купа людей вбили. А оце сходили, що ви тепер будете робити, як поламали? Ну, все зремонтуємо, зробимо пам'ятник тому. Чебуреку. Ну це зайде зараз. А це зайде. На пам'ятник, я спонсорую. Тут є прекрасна Чебуречна, ми її зробимо спонсорами. Це нормально, тому що до того треба ставитися весело. Бюрховичі заслужили пам'ятник Чебуреку. Ми трошки щось так соромимося це знімати. В територіальних громадах, які є супротив, я пропонуватиму це зробити в білий день, закликати всю громадськість, священників, які морозяться. Священники кликати, тому чомусь всі церкви про це мовчать, не відповідають ніяке. І це робити при такому людському обговоренні. О, це відбувається, це свято. Ага. Визволення міста від російських окупантів. Не робіть нахуй хуйні, я вас прошу. Не робіть. Тебе там, сука, демонтовують не лише монументи радянським воїнам чи з написами «Велика Вітчизняна», але в тому числі і ось таку жіночку, яка символізує колгосп, а саме насильну колективізацію. Як бачимо, місцеве населення, попри те, не згодне з такими рішеннями і обіцяє не віддавати пам'ятник. Я найдіну церкву нахуй заваляють, одну, другу, блядь. А що спільного між церквою і пам'ятником? Ну а з тим, що їм мішає? Походу те саме, одинаково. Те саме, ну, церкву теж за Союзу побудували. Ну то як інакше, я не розумію того. А як ви зрозуміли, що це ваш клієнт? Ну, типу, вона ж тут не з'явилася ні за якого там українського, не знаю, мистецтва. Це ж видно, що це соціалізм, комунізм. І вони, типу, повідбирали наших людей землю, позганяли їх до колгоспів, потім їм принесли хліб на руках. Я не бачу підстав зносити цей пам'ятник. Що в ньому є такого? Ця жінка символізує, символізує, ну, чому колгосп? Колгосп – мать родину. Я в тому селі виріс з Гамнюка. Причому туди ти віриш? Я її, блядь, її батько тут, блядь, білив, її мій, блядь, його дідо, блядь. Так, да, добре, наші, добре. Наші були батьки. Що ви, хлопці, що робите? Що ти добре? Я не поняв, а що таке? А що таке? Що таке? Я не поняв. А ти хто взагалі? Яка радянська влада, блядь? Вона що тримає, блядь? Руський прапор, блядь? Що ви нахуй приїбалися, блядь? Пане Богдане, будете захищати? Конечно, ще не поламе. Ми її зараз палим нахуй ту машину. А. Просто спалим. Вона нахуй повибиває вікна, блядь. Дорогу порівняйте, світло проведіть в село, а щоб люди ноги не ламали. Вони є радянщина, то є пам'ятник Хліборобове, село Хліборобське. Розумієте? Ну, я не знаю, що він так комусь заважав.
Таке часто в селах, коли ви приїжджаєте? Це до перший раз в Львівській області такий супротив. Видно, чим це пов'язуєш? Те, що гарна жінка? Є певні, видно, сексистські вподобання. Та звичка, не можна нічого сказати. Звичка, вони виросли при ній. А рабство, воно ж не тільки в тому. Ну, це не звикли, правильно так? Рабами були не такі. Гнули, вони зігнули, але вирівняли. Старший сержант поліції, добре, і сорокове за цей догод фіксації нашої змови. Ми є представники військової ОВА. Це присвідчення нас всіх є. Є рішення обласної ради від 20 вересня про декомунізацію. До кінця 23-го року мають бути зачищені всі такі маркери комунізму. Друга штука є розпорядження голови Львівської ОВА Максима Козицького про те, що до кінця 23-го року це має бути знесено. Це ви, я так розумію, перешкоджаєте, так? Я не перешкоджаю, я з народом. Ви з народом, а хто перешкоджає? Не знаю, кому що перешкоджає. Ми зараз з народом. У нас нема дороги, а вони домахалися до якогось пам'ятника хочуть знести. Чим ви не створили, що як? Я теж спокійно. Дивіться, вам буде тут. Ну і що тут дати? Що вам тут дати? Що вам тут дати? Люди добрі, будьте відділи. Найбо позвоним туди, най приїжджі там в хлопах і буде все окей. І подивимося, що ви сказали. Там хтось з городу прикричав «підараси». Ви ж сказали, що пам'ятник буде збережений. Що його передадуть в комунальну власність і до музею. Його і передадуть в комунальну власність? Що передадуть? Ви його мали. Вона в очі мені сказала. Вони обіцяли нам, що воно, що це саме оцей пам'ятник буде стояти в музеї Жовківщини. Ну, а тепер зніміть цю голову, чи хтось буде це відреставровувати. Та ніхто не буде відреставровувати. Власне, претензія, що його не зберегли, розвалили. Чому ви вирішили не зберегти? Ну, то так все стало. А що ми мали, постелити щось чи ще щось? Тобто... Я великої трагедії в цьому не бачу. Типу, зберігся, то зберігся. Їх ще для музею, їх ще тільки в Львівській області ще 200 пам'ятників. То можна у вас кусочок забрати? На здоров'я, його вже ніхто не збере. Несподівано нас зробили ще одну зупинку по ходу. Тут вирішили, поки є машина, швидко ще кілька пам'ятників завалити. Це піонерам пам'ятник, так? Ой, а що ви так швидко? А його не планували зносити, так? Раптом зносити. Я не знаю, це організатор. Правильно розумію, його не планували сьогодні зносити? Ні, він у нас типу виявлений. Тільки що виявили? А це школа початкова, я так розумію. І це піонер? Депутати міської ради десь. А це піонер, ну ви бачите, бо там це... Жовтанятко. Я не розуміюся, я пізніше народилася. Ну, ми його оцінюємо насправді візуально. Uh-huh. І коли він був поставлений. Uh-huh. Ну, і типу, дуже зрозуміло, коли і в чому воно вдягнене, як воно виглядає. Ну, це точно не українські діти в шортиках і не пластуни. Ой. Це так впало. Ми забираємо якихось красивих там жіночок, діточок і то все. А може хай будуть, перемалюємо то все. Але ж ми розуміємо, типу, що це такими нейтральними символами, такими, знаєте, як мір, сонце, май, нам просто закривали очі і типу нас вчили любити радянську родину, яка насправді взагалі не мала нічого українського. Деколонізацію на Львівщині проводять масштабно і скрупульозно, зокрема і на цвинтарях. Демонтовують і пам'ятники радянському солдату, або принаймні прибирають зірочки на от таких братських могилах. А ви тут працюєте на цвинтарі? Ви тут на цвинтарі працюєте? А ви знаєте, що тепер будуть зносити той пам'ятник радянському воїну на братській могилі? Я не цікавлюсь тим. Ну, а ви не проти, якщо будуть той пам'ятник забирати? Про мене хай воно стоїть, кому воно мішає. Ну, що це радянська окупаційний солдат радянської армії. Ви розумієте, небожчиків не судять. Угу. Вони воювали, ну, тобто, така була система,
І такий був час, що вони були на війні і вони загинули. Тут було польське кладовище. Ага. На місці польського кладовища зробили оте воєнне кладовище. А, тобто вони як вандали взяли і поруйнували поля польські. Я не знаю, як вандали, бо тут років, певно, може три, може чотири, приїжджали поляки з картою, з усім. Мене питають, кажуть, де тут польське кладовище? Я кажу, от тут, на тому місці, тут є польське кладовище. Ага. До речі, зірочки на надмогильних пам'ятниках радянських воїнів теж планують перебирати. Опоненти такої деколонізації можуть назвати це навіть вандалізмом і кажуть, що хто б тут не був похований, пам'ять треба шанувати. Але як бачимо, деякі могили, та в принципі всі занедбані. От, наприклад, пам'ятник взагалі сховався вже давно в траві, тобто не особливо їх хтось і шанував. Деколонізація на Львівщині не обмежилася знесенням пам'ятників. Взялися тут і за ексгумацію радянських могил, які знаходилися чомусь не на цвинтарі, а в центральних частинах міста сіл. Тут раніше був військовий меморіал загиблих в часи Другої світової війни, він так називали комуністи, і повоєнного періоду. А реально це були поховання повоєнного періоду, тут були поховання воїнів НКВД, які боролися з українською повстанською армією, партійних працівників і комсомольських працівників. Були також тут буквально декілька таких цивільних поховань, там, зокрема директора школи. А потім в 60-70-ті роки тут перепоховували з міського кладовища поховання загиблих в літо 44-го року, часів Другої світової війни. І, власне, тому вже воно отримало назву часів і Другої світової війни. Вічна пам'ять погибшим від рук україно-буржуазних націоналістів в 45-му році. Це виходить, що... Ні, вони загинули 26 березня 45-го року. Так. Ну, але ще фронту тут вже не було. Тут вже не було. Тут фронт... Тобто виходить, що тут фронт пішов на захід, а тут... Там вже були події під Берліном. Тут фронт прийшов десь в серпні місяці 44-го року. Це виходить так. Поховані не від рук, не загиблих від рук нацистів, а від рук УПА. Так, звичайно. Це ж ми по могилі лазимо, виходить. Ну, не по могилі, але тут фактично. От ми бачимо, тут фактично була братська могила, був обеліск, і була, власне, написана братська могила, і навіть прізвища були виписані. Реально загиблі літа 1944 року, і згідно облікової документації, тут мало бути мінімум 56 загиблих. Ну, відповідно, мінімум було 56 загиблих в часи Другої світової війни, червоноармійців, фронтовиків. Але, як показує, власне, практика, те, що і реальна ситуація, що була проведена, я не знаю, чи недбалість, чи фальсифікація, тому що згідно облікових і архівних документів масова могила мала нараховувати 56 загиблих. І ми бачимо, що тут є тільки дві труни, і тут може бути максимум декілька останків. Чомусь перерізаний череп? Череп перерізаний з тою цілею, щоб можна було конкретніше встановити причину смерті. Після того, як людина померла, було якісь запитання слідчих органів щодо причини смерті, то проводилося вскриття. Тобто виходить, що це не загиблий, а це померлий своєю смертю? Це є скелет жінки. Жінки в міліцейській формі. Тут є, бачите, гудзики від такої характерні для форми військової або міліцейської, але в неї є от рештки берета і зірка. Берет з зіркою носили в міліції жінки. Що б ти сказав людям, які не зовсім розуміють, ну, коли ще там пам'ятники демонтовують, добре, але нащо вже докопуватись до останків, ну, можна просто тут змінити табличку, там написати «Невелика вітчизняна», «Друга світова», «Роки» і там, може, якусь історичну довідку. Чому так принципово все-таки кістки перебирати з центру міста на цвинтар, якщо це йдеться про радянську армію? Ну, знову ж, ми говоримо про те, що є загально прийнята світова практика, що загиблі і померлі мають бути спеціально відведені для цього в місцях. А в Європі ніде немає? В цілому світі це є кладовище. Це є, власне, завершальний етап декомунізації та деколонізації. Ми це робимо цивілізовано.
Ми проводимо відповідно до відповідної методики, пошукової методики, працюють відповідно фахівці, ми їх проводимо ексгумацію і ми їх перепоховуємо на кладовище. Це є цивілізовано, без жодної, скажімо, такої брутальності чи наруги. Комуністи це робили, просто розрівнювали бульдозером. Як ви ставитесь до того, щоб переносити такі пам'ятники на цвинтар або взагалі їх прибирати? Тобто русські пам'ятники. Та, що ж його звідси забирати? Забрати з усім і ніде не переносити. Та. Не треба, але там, кажуть, справжня могила. То, що кажуть, я не знаю. Москалі нам ніхто. Ніхто, убрати і все. Але кажуть, наруга над могилою, дехто каже. Хто ж каже наруга? Ми такого не кажемо. А хто каже, ну... А що вони там з нашими роблять? Угу. Наруги не роблять. Вони унічтожили все, що можна. А ви тут хочете... Ясно. Дякую за вашу думку.